Вітаю, колеги, доброго дня. У нас починається захід, присвячений електронному архівуванню в Україні. Дякую присутнім в залі, які зібрались, тим, хто дивиться зараз трансляцію на YouTube. Буде цікавий захід, який, ну, один з небагатьох заходів, заради яких варто працювати на державній службі. Впевнений, що ми з вами, не лише як службовці, але як громадяни, вже в середньостроковій перспективі відчуємо ці наслідки. Тому спочатку коротко про передумови, чому і як це стало взагалі можливо, ці зміни. Є загальновідома стратегія реформування державного управління України на 2022-2025 роки, затверджена відповідним розпорядженням Кабміну, де передбачалось запровадження в системі державної служби цілого механізму і галузі архівування електронних документів. Більш цікаво, і як це вплине на наше з вами життя і державну службу, розкажуть шановні спікери, тому одразу запрошую до слова голову Державної архівної служби України пана Анатолія Хромова. Дякую. Це був Олександр, який буде модератором. Я Анатолій Хромов, голова Державної архівної служби. І перш за все хотів подякувати всім вам, що ви зібрались тут. Подякувати Укрінформу, що вчергове він нас тут радісно і гостинно приймає. І є постійним нашим інформаційним партнером. Ну і в своїй короткій промові я хотів би сказати про основну стратегію розвитку, цифрового розвитку Державної архівної служби і системи державних архівів в Україні. Загалом перед державними архівами України в рамках модернізації, цифровізації стоїть два ключових завдання. Простою мовою їх можна пояснити. Сканування, переведення в цифровий формат величезного масиву документів Національного архівного фонду, які відклалися в Національному архівному фонді, в державних архівів, починаючи з 12 століття, найдавніші документи, до і теперішнього часу. Це понад 86 мільйонів одиниць зберігання в різних архівах, і це мільярди сторінок. І Державна архівна служба в першу чергу за допомогою різних партнерів, міжнародних, українських, значно збільшило темпи оцифрування. Тобто, ну, порівнюючи, наприклад, там з 2019 роком, темпи оцифрування зросли на 500%. І ми думаємо, що в майбутньому, тобто наступний рік, може дати взагалі цифру на 1000%. Тобто ми в рази збільшуємо темпи оцифрування і представлення цих оцифрованих копій. Хто не знає, на нашому сайті вже запрацювало єдине вікно доступу до оцифрованих матеріалів з державних архівів. Там представлено вже понад 5 мільйонів копій з 5 державних архівів. В перспективі всі архіви долучаться до єдиного вікна. Ну і я думаю, що в цьому році, до кінця цього року, буде близько 7 архівів там представлено і 10 мільйонів копій. І далі, ця цифра буде збільшуватись. Інша проблема – це те, що ще в 2007 році був створений Центральний державний електронний архів в Україні, метою якого було створити умови для зберігання електронних документів Національного архівного фонду в відповідних сховищах. На жаль, держава не закінчила цей процес, і, ну, архів фактично був напівпорожній, не існувало механізму юридичного, тобто, ну, закріплено на нормативних актах, і технічного для того, щоб електронні документи потрапляли на державне зберігання. Тобто архів збирав до себе так звані документи в електронній формі, але це є різні поняття. Тому що коли ми говоримо про електронні документи, на Заході їх дуже часто називають born digital, тобто документи, які від початку створені в електронній формі. І враховуючи те, що більшість державних органів перейшли на електронний документообіг і створюють у себе документи з кваліфікованим електронним підписом і відповідно до нормативно-правових актів мають
через певний час, визначений цими НПА, передавати їх на державне зберігання. Перед нами була проблема, як же архіви спроможні прийняти ці документи. Власне кажучи, тут зібрались люди поруч зі мною і ті, які в залі, які реалізували пілотний проєкт, і ми підтвердили технічну можливість пілотного проєкту, коли Міністерство юстиції пакет архівних електронних документів передало на зберігання в систему Державної архівної служби, зокрема в сховище реорганізованого і укрупненого нами в минулому році Центрального державного аудіозуального електронного архіву. І цей архів в майбутньому буде виступати єдиним сховищем для зберігання електронних документів. А інші архіви, які відповідно до принципу неподільності фондів мають своїх фондоутворювачів, будуть отримувати доступ і надавати доступ, використовувати цю інформацію, відповідати на запити. Тобто всі ролі поділені, трошки пізніше, ну, всі ці технічні деталі ми вам продемонструємо. Тобто пілот підкреслив, що є установа, яка може архівувати електронні документи, передати в наш аудіозуальний електронний архів на зберігання як сховище, і архіви спроможні потім мати доступ через відповідний інтерфейс і використовувати цю вже архівовану інформацію. В майбутньому ми плануємо створити єдиний дата-центр для зберігання всіх електронних документів на базі цього архіву. І я думаю, що за підтримку колег з інших міністерств, за відповідальних осіб за архіви в центральних органах виконавчої влади, в інших органах, установах, організаціях, буде відповідна підтримка уряду або інших наших партнерів, і ми розбудуємо це єдине місце зберігання електронних документів з усіма вимогами до таких документів. В принципі, у мене все. Дякую, що ви з нами, і запрошую далі. Дякую, пан Анатолій. Пан Анатолій згадав про пілотний проект, завдяки якому була підтверджена не лише теоретична, але й практична можливість передачі від центральних органів виконавчої влади до сховища архівних електронних документів, самої процедури і дотримання таких стандартів. Тому передаю слово наступному спікеру, який активно підтримував в цьому пілоті, і завдяки пану Сергію. Пан Сергій Орлов, заступник міністра юстиції України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, активно долучався до всього пілоту, безпосередньо приймав участь в нарадах, тому дякую вам особисто, пан Сергію, і якщо можна, тоді детальніше про цю трансформацію галузі. Дякую. Дякую, Олександре, дякую, колеги. Дуже приємно бачити такий інтерес до цієї теми. Історично там тематика архівів була досить мало комунікована, тому ми сподіваємося, що такими івентами ми зможемо підняти рівень зацікавленості, да, у там цій сфері. А з приходом війни в нашу країну ми, як, мабуть, майже ніхто, відчули необхідність оцифрування і необхідність полегшення доступу і збереження інформації. Ми бачили кейси, коли певні територіальні архіви було, на жаль, втрачено, певні було знищено, певні було повернуто, але там так чи інакше ми в черговий раз зрозуміли, яка важлива історія оцифрування взагалі документів. Причому під оцифруванням ми ведемо мову не тільки про сканування цих документів, але і про переведення їх в електронну форму зі збереженням певного набору даних. Зараз в Мін'юсті триває кілька таких пілотів, один з яких ми проговоримо сьогодні, інший – це оцифрування архівів актів цивільного стану різних відділів по сходу країни. Але сьогодні спілкуємося про пілот, про передачу саме документів до того там тривалого зберігання. Давайте, може, почнемо з там проблематики. Сьогодні, як ми всі розуміємо, може, якісь такі самі собою зрозумілі речі, але всі державні органи передають документи Національного архівного фонду до там Державної архівної служби в паперовому вигляді. Лише Мін'юст кожного року передає близько 200
40 тисяч таких паперових документів – це кілька палет документів. І ми не найбільше міністерство, яке генерує документи, що мають бути передані саме до архівної служби. Це купа документів, які передаються і збираються. Цим пілотом ми поки не прибираємо вимогу передачі таких документів, але ми показуємо, що, по-перше, є можливість дублювання і збереження такої інформації, навіть якщо раптом в майбутньому, дай Боже, такі архіви будуть втрачені, все одно буде доступ до інформації, яка буде передана. В рамках цього пілоту було доопрацьовано насправді дві системи. Це система електронного документообігу Міністерства юстиції. Ми використовуємо АСКОД. З нами є там партнери, які працювали безпосередньо над цим проєктом. Я принагідно дякую нашим міжнародним проєктам, проєкту «Право Джастіс». Сподіваюсь, ми сьогодні почуємо представника від цього проєкту, які допомогли з реалізацією цього треку. Насправді він тривав трохи довше, ніж очікувалося через війну, але ми все ж таки там вирішили і завершили його. Тож, один модуль – це АСКОД, інший модуль – це там модернізація системи ЛАРСІС, що працює на боці Державної архівної служби для того, щоб там ця система могла приймати такі документи. В результаті було сформовано повноцінний опис справи, повноцінний там XML-файл в ASCII-контейнеру, який був повністю переданий до там Державної архівної служби. Насправді, перший такий промисловий запуск цього треку відбудеться за кілька років, коли ми зможемо передати документи саме Національного архівного фонду на зберігання, але до цього часу ми маємо вже поширювати інформацію, щоб решта міністерств готувалися для цього треку, готували свої системи документообігу для того, щоб можна було інформацію передавати. Що це нам дає? Сьогодні було сказано вже досить важливу тезу про те, що доступ до інформації є одним взагалі з базових елементів демократії, ми маємо його забезпечувати. Коли документ знаходиться лише в папері, можете собі уявити, яку колосальну роботу роблять працівники Державної архівної служби з пошуку, систематизації, з видачі такої інформації, з підготування інформдовідок. В середньому кожен рік є близько півмільярда звернень до Державної архівної служби, півмільйона, трохи перебільшив, але тим не менш це 500 тисяч звернень до Державної архівної служби для надання там певної інформації та формування довідок. Наявність цих документів в електронній формі значно полегшить там підготовку такої інформації, пришвидшить відповідно надання адміністративних послуг в Україні і взагалі цілком зробить інформацію ще більш прозорою. Другий дуже важливий трек, це, як уже я там сказав сьогодні, це збереження інформації. На сьогоднішній день, я так розумію, що планується побудова окремого дата-центру, але ми вже в Міністерстві юстиції маємо досвід резервування державних електронних публічних реєстрів. Відповідно, зараз у нас працює два окремі дата-центри, і зараз ми працюємо над побудовою третього дзеркала, відповідно, третього дата-центру в приватній хмарі, який забезпечить повноцінне резервування. Що це мається на увазі? Якщо будуть знищені дві, третя все одно буде працювати. Ми плануємо таку ж модель в певному горизонті розгорнути і на системи Державної архівної служби. Тому цілком можу сказати, що це успішний пілот, тому що ми побачили повноцінну передачу реального документу, реального набору документів з боку Міністерства юстиції. Ми будемо виходити в подальшому з комунікацією, щоб пояснювати, як саме інші міністерства і інші центральні органи виконавчої влади можуть поліпшити свої системи, щоб передавати інформацію до Державної архівної служби. І я сподіваюся, що найближчими роками ми зможемо з пілоту зробити з цього проєкту повноцінний трек і повноцінну передачу на документів на довготривале зберігання. Тож, дякую, ще раз дякую вам за інтерес і, мабуть, рухаємось далі. Дякую, пане Сергію. Пан Сергій в своєму виступі нагадав нам всім, хоча я певен, що ми і не забували, в яких реаліях ми живемо, і про те, що дійсно документи — це проект не лише, який покликаний спростити роботу з електронними документами, але й зберегти їх в цілому, враховуючи і реалії війни, і просто реалії технологій. Тому про те, що нам потрібно трансформуватись, потрібно змінювати і парадигму, в якій ми працюємо, і процеси, з якими ми працюємо. До слова запрошую спікера, який знає, можливо, найбільше нас всіх з приводу трансформації. Це пані Оксана Літвін, вона Літвінова керівниця проєктів цифрової трансформації Міністерства цифрової трансформації України.
Так, вітаю усіх. Чути мене так. Я надіюсь, в цьому залі присутні люди, які безпосередньо саме дотичні до формування архівної справи. Я маю на увазі, що саме формують в державних органах паперові документи, ті томи, описи справ, безпосередньо визначення, проведення експертизи цих паперів. Тому ви знаєте про те, що це досить складний процес. І я надіюсь, що коли ви побачите презентацію, ви побачите дійсно, наскільки це спрощує процес, і що дійсно команда працювала для того, щоб полегшити безпосередньо сам процес для людини. Всі ви знаєте про те, що Міністерство цифрової трансформації працює над тим, щоб громадяни змогли отримувати послуги в один клік, але власне для того, щоб громадяни могли це отримувати, для того, щоб ми могли трансформувати ці послуги, над цим працюють самі державні органи. Вони трансформують ці системи, проводять величезну колосальну роботу в себе внутрішню, і лише після того ми можемо формувати і оцифровувати ті чи інші послуги, якими користуються на сьогоднішній день мільйони громадян, і у яких зростає довіра безпосередньо до цифрових послуг. Тому, власне, хочу акцентувати увагу на тому, що Міністерство юстиції, воно, власне, є не тільки тим органом, яким проводить правову експертизу нормативно-правових документів, який безпосередньо видає ті нормативні правові акти, але безпосередньо продемонструвало і виступило пілотом для того, щоб це працювало саме з технічної точки. І я надіюсь, що державні органи в подальшому вже будуть ставати в чергу для того, щоб масштабувати електронні архіви. І моя така порада, з чого зараз на сьогоднішній день потрібно почати для того, щоб в подальшому полегшити цей процес, це переглянути саме у вас систему електронного діловодства, подивитися, чи дійсно відповідає документація тим вимогам, які прописані в порядку саме передачі, прийняття та передачі електронних документів, оскільки там є досить багато нюансів, на які потрібно звертати увагу, і це стає основним елементом, який забезпечить успішний процес. Тому дякую. Якщо будуть запитання, буду з радістю відповідати. Дякую. Дякую, пані Оксана. Пані Оксана повернула нас на грішну землю, розказавши про те, що є певна проблематика. Це дійсно так. Дійсно, пілотний проект він показав як переваги, так і підсвітив певні проблеми, які нам потрібно з вами буде ще вирішити. Але принаймні в рамках пілоту ми ці проблеми вирішили і допомогли нам в цьому, в тому числі наші європейські партнери. Тому наступним спікером я б хотів запросити до слова пана Валерія Бакала, керівника інституційного розвитку та координації проєкту Європейського Союзу «Праводжастік-2». Пан Валерій долучиться до нас онлайн. Пане Валерію, нас чути, видно? Добрий день, мене чутно? Вас чути. Отлично. Добрий день, колеги. Я сьогодні без костюмчика, але я з кобзарем. Кобзар – це наш взірець, який має бути з нами везде, повсюди, і йти вперед і підтримувати наші починання, тому що наша історія нам допомагає і допоможе виграти цю війну і далі жити собі спокійним, щасливим життям. Тож, за час впровадження проєкту, на жаль, у нас відбулась і ковід, і війна, і люди, я хотів би акцентувати увагу, що проєкт починався ще з державним електронним архівом, зараз державний аудіовізуальний архів. Я особисто починав цей проєкт з Константином Сорокою. Він, на жаль, не дожив до цього моменту, але він дуже переживав, дуже жив цією справою, і це дуже важливо. З Мін'юстом, дякуючи Мін'юсту, дякуючи Сергію, пану Сергію, ми почали впроваджувати повний цикл документообігу електронного. Ну, принаймні в кадрі залишається Кобзар. Алло.
Пане Валерію, да, чуємо зараз. Можливо, відключити картинку. Ми побачили Кобзаря. Можливо, відключити картинку тоді. Ні, ну не таку включити, не мене. Просто відключити відео, щоб звук був, щоб було краще чути. Да-да-да, відключив, а що я вас? Нічого, да? Ні, все, ми вас чуємо. Розвивайте думку. А, да. Да, за час проєкту у нас і війна відбулася, і ковід відбувся, і всякі ситуації, які нам допомагали і підтримували цей процес. Завдяки Мін'юсту ми почали з впровадження документообігу Мін'юсту, ми почали з регіонального відділення, це Суми, і коли почалась війна, і Сумський регіон був досить під таким досить критичній ситуації, всі електронні зберігались в Києві. От, після разом з Сергієм запровадили електронне погодження нормативно-правових актів, і після цього ми підійшли до впровадження електронного архіву, тому що ми розуміємо, що будь-який бізнес-процес має завершуватись довготривалим зберіганням документів, які мають лягати в архів. Було все відпрацьовано, відтестовано. Пані Оксана зазначила, які є проблеми. Проблемні питання були в рамках пілоту підсвічені. Вони доведені, і там потрібно якісь нормативні зміни провести для того, щоб це все вже працювало супер добре. А є проблема, яку потрібно разом з Мінцифрою вирішити, це підключення аудіовізуального архіву не як користувача СЕВу, як органу виконавчої влади, а як користувач, як національного архіву. Тому що якщо це не відбудеться, ДП Дія трохи там тарифи якісь ставить, і тоді ми приходимо всі до нуля, всі наші починання, тому що з одної сторони це національний архів, з іншої сторони це не є орган, як трактує ДП Дія, якого Дія розповсюджується на всю територію України. Також ДП Дії з СЕВом показали проблематику з приводу великих пакетів, які не проходили. Це було доопрацьовано чи буде доопрацьовано. Але наразі, я так розумію, що вже декілька державних органів готуються до впровадження своїх електронних галузевих архівів. І це досить і дуже важливо, то, що ми зробили. І тепер ці всі мають розвиватися аудіовізуального архіву Державної архівної служби України. Дякую. Дякую, пан Валерій. Виступи спікерів стають все практичнішими і практичнішими. Вже ми буквально перейшли до запитань, неочікувано від спікера. А пан Валерій, в принципі, дякуємо, що ви озвучили. Дійсно, та проблематика, яка була виявлена в результаті реалізації пілоту. І ми сподіваємось, що ви це задасте не лише в форматі запитань, але й сприятимете запуску наступного проекту Європейського Союзу «PrivateJurisdiction 3», де ми це все переможемо. Колеги, раз у нас все практичніше виступи, то переходимо, можливо, до найпрактичнішого. Я передам слово пані Тетяні Джуренко, аналітику комп'ютерних систем компанії «Інфоплюс», яка, в принципі, допомагала руками все це реалізовувати і на стороні Міністерства юстиції України, і на стороні Державної архівної служби. Пані Тетяно. Дякую. Добрий день усім. Звертаючи увагу на те, наскільки розвиваються зараз технології, да, ми також не стояли на місці. Інновації у сфері електронного документообігу в Україні, вони включають нові рішення і такі нові підходи. Одним із таких рішень технологічних – це була розробка якраз спеціалізованого такої системи, яка дозволить для ефективного електронного архівування документів. Дана функціональність системи повинна була забезпечити саме передачу документів, опрацювання, прийому та отримання документів і збереження їх у сховищах. Разом компанія «Інфоплюс», разом із допомогою і спільною з фахівцями Міністерства юстиції, Центрального аудіовізуального та електронного архіву та Центрального державного архіву вищих органів влади та управління України та за сприянням Державної архівної служби України,
зробили успішний, ми вважаємо, пілотний проєкт, який дозволив передати документи на постійне електронне зберігання. Даної саме розробці, на етапі розробки було саме передбачено необхідність забезпечення автоматизації технологічної перевірки всіх інформаційних об'єктів, а також на етапі як формування архіву відправки, а також і на етапі отримання та самого вже відповідно надалі розміщення у сховищах даних. Можливість швидкої перевірки це забезпечило великих об'ємів даних. Усі прийняті на зберігання електронні архівні документи зберігаються разом з електронними підписами і з метадами, у форматах яких забезпечують для документів, отримання документів не порушуються їхні цілісності. Також прийняті на постійні архівні зберігання документи захищені були від несанкціонованих вилучень системи і якби їх самих змін. Система розподільних захищених сховищ електронних документів забезпечила надійність архівних електронних документів і за потреби відновити документи та метадані з сховищ розміщених, а саме з резервних та сховищ страхових. Розроблена система також допоможе покращити управління документами, знизити витрати на фізичне зберігання та підвищити централізований доступ і обробку самих даних. Також система може бути інтегрована із іншими системами електронного документообігу. Але насамперед дані системи повинні бути забезпечені механізмом формування пакетів документів в форматі ASIC. І відповідно з оновленими всіма форматами даних відповідних XML-схем. На підготовлених серверах Центрального державного аудіовізуального та електронного архіву було налаштовано роботу сервісу API Larsys, який дозволяє приймати документи, саме отримання пакетів документів в форматі контейнера ASIC. Та надсилання і відправки електронних повідомлень відправнику про отримання або про відхилення цих документів. На етапі технічної перевірки, при успішній технічній перевірці, документи будуть розміщені, прийняті, обліковані в системі та розміщені у сховищах самої системи Larsys. Поточні рішення, які закладалися в системі Larsys, надають можливість подальшого розвитку, впровадження додаткових сервісів, таких як, в першу чергу, це сприймання доступу до інформації, розвиток електронного документообігу і самого, в першу чергу, архівування документів повинен сприяти зручності і ефективності користування доступу інформації, що, в свою чергу, сприятиме пошуку документів, швидкому пошуку, також структурування самих документів та даних, розміщених в них, та зручної інтерфейсів для користувачів. Також в розвитку, по-друге, ми передбачаємо розробку ряду публічних послуг, як вже говорили до цього. Мої спікери, дозволить це отримання і передачу електронних архівних документів без встановлення окремої системи електронної документообігу, а використовувати такий формат загальнодоступного веб-інтерфейсу та шлюзу. І по-третє, це розробка модулю репозитарію архівних електронних документів. Це надання послуг для малого і середнього бізнесу щодо спрощення доступу до отримання інформації та звітної документації при роботі з дистанційними сервісами авторизації, підписання і збереження документації. Дякую за доставлену мені можливість розповісти про нашу розробку і наші плани в майбутньому. Дякую. Дякуємо, пані Тетяно. Ви, в принципі, анонсували ту частину, яка дійсно передбачається по результатам пілоту, тому спікерами з основним виступом все. Зараз у нас буде можливість у спікерів також поділитися по результатам обговорення, якісь нові анонси, заходи, ще щось. Колеги, те, про що, щоб завершити, казала пані Тетяна, зараз пан Анатолій, прошу. Да.
Дивіться, ми не можемо пояснити і на пальцях вам зараз роз'яснити, як все це працює. Врешті, на YouTube-сторінці Державної архівної служби за QR-кодом, який ви зараз бачите, є, ну там, не знаю, 30 хвилин десь відео, де в режимі як запису екрану розповідають спеціалісти всі технічні аспекти, як працює цей пілот. Тобто там є 4 шматка відео, моє привітання до архівістів, відповідно робота з архівуванням відповідального за архів Міністерства юстиції, як він формує пакети архівних документів. Далі робота цифрових архівістів-зберігачів зі сховищем в Центральному державному аудіовізуальному електронному архіві і робота архівістів, які отримують доступ до цього сховища, архівістів Центрального державного архіву вищих органів влади і управління, тому що Міністерство юстиції є фондоутворюючим саме цього архіву. Тобто я раджу вам всім скористатися посиланням, подивитися ці відео. Ну і крім всього іншого, є така певна специфіка, деякі наші органи, центральні органи виконавчої влади, міністерства, служби мають галузеві архіви і відповідно теж не є фондоутворюючим для системи центральних державних архівів, але ви можете сподіватися, я вас закликаю, якщо вам потрібна методична допомога, якась консультація, звертатися до Державної архівної служби, до Центрального державного аудіовізуального і електронного архіву для впровадження відповідних процесів у себе в роботі. Ну і, напевно, якщо є запитання, ми готові зараз з вами обговорити або враження, репліки, заперечення, погрози. Все приймається. Можливо, анонси, тому що багато спікерів анонсували, що чекає впереді. Можливо, у вас є теж зустрічна пропозиція, до якого рівня це все розвивати. Це посилання, яке ви бачите на екрані, воно активний QR-код, також воно обов'язково буде розміщено в відповідній новині на сайті Укрдержархіву і в постматеріалах. Да, прошу, я вам дам. Ага, є мікрофон. Якщо можна представлятися, якщо у вас адресне питання, то одразу, можливо, до кого спікера. Доброго дня, Костянтин Кулік, представник Міністерства оборони України. Якраз ми знайомі з архітектурними рішеннями, це собі вже спланували, і ЛАРСІС, і взагалі окрема система архівування. Від нас замовник, наш міністерський архів запитує щодо тенденція або перспектив архівування електронних документів, саме таємних, цілком таємних або з обмеженим доступом. Чи це планується і коли планується, щоб ми також собі спланували певну роботу? Дякую. Давайте тоді я буду відповідати на складні питання. Наскільки ми знаємо, це питання насправді більшою мірою залежить не від архівної служби. В юридичному, в правовому аспекті це все ж таки треба з спеціальним органом, який відповідає у нас за ліцензування, ну, тобто зі Службою безпеки України піднімати це питання, ми готові до цього долучитися. Але, ну, я думаю, що степ-бай-степ. Тобто розробники, ну, ми часто спілкуємось з розробниками програмних засобів щодо електронного архівування. Ну, вже є якісь варіанти щодо, наприклад, ДСК-документів і в електронній формі, їх архівування. І, можливо, це буде першим пілотом, який, реалізація якого, в принципі, в подальшому може впливати і на документи з обмеженим доступом, ті, що містять державну таємницю. Тобто є така перспектива, але станом на зараз вона, ну, дуже не окреслена. І, ну, я не знаю, під час війни в рамках кіберзагроз, я думаю, що все ж таки, враховуючи весь той досвід, який ми здобудемо після війни, тоді це може бути актуальним. Дуже дякую. Колеги, не таємні ще якісь питання про нетаємні документи? Можливо, хтось хоче вже ось я. Пишіть мене в пілот наступний, після мені виступити. І готові до цього. Поки
Якщо дозволити резюмувати справу, тому що я активно був долучений як заступник директора Центрального державного аудіовізуального та електронного архіву до цього пілота, і от співпраця з Мін'юстом показала, що основні етапи, в тому числі по питанню, яке ви задавали, вони не впливають на саму логіку побудови процесу. Тому що насправді це ж все одно документ, просто статус у нього, якби галочка там відповідно. Так що ви, коли переглянете відео, і колег з Міноборони, і в цілому, якби ті, хто збираються запроваджувати або подивитись принаймні процедуру. Відео, знову таки, те, що досі на екрані висить, ви побачите основні етапи, і велика частина саме робочих питань мають знятися, тому що там детально розглянуто весь рух документа і на стороні Міністерства юстиції України від самого формування документа і присвоєння йому статусу архівно-електронного документа до того, як він потрапляє в сховище, і як вже з ним безпосередньо будуть працювати. Да, я хотів би ще трохи інформації додати для колег-архівістів, напевно, навіть тих, які тут не присутні, а дивляться нас онлайн, зокрема з регіональних архівів, щоб було розуміння, яким шляхом ми плануємо рухатись. Тому що, відповідно, і в тому числі і державні архіви областей в перспективі мають приймати від фондоутворюючого документи електронні, тобто Born Digital документи. На відміну від репрезентації сканованих документів, де ми рухаємось децентралізовано, тобто ми спонукаємо архіви впроваджувати власні платформи, а Державна архівна служба забезпечить єдине вікно, певний інтегратор, яке буде перенаправляти на окремі платформи державних архівів з представленням відсканованих документів. То тут ми запроваджуємо принцип навпаки, тобто саме Центральний державний аудіовізуальний електронний архів стане єдиним сховищем для зберігання електронних документів для державних архівів в перспективі. А державні архіви, інші центральні, регіональні, будуть отримувати доступ через відповідний інтерфейс і виконувати, готувати там відповіді на запити і так далі. Тобто тут є чіткий розподіл ролей. Да, тобто аудіовізуального електронного архіву як сховища централізованого і інших архівів, які далі будуть адмініструвати, використовувати архівну інформацію, тому що ну, спеціалісти знають принцип неподільності фондів, тому що ми ж знаємо, що вже закріплена певна традиція, що певні установи, організації, підприємства передавали документи в ці архіви, і в ці архіви вони далі мають продовжувати передавати документ, але електронні документи будуть просто в централізованому сховищі, а інші державні архіви зможуть отримувати доступ до цього електронного сховища в тій частині компетенції, які треба для цього архіву. Дякую. Можливо, це моя, звісно, остання прес-конференція, але я ризикну, пан голова озвучив про публічні послуги, і раз вже всі спікери щось анонсували, я ризикну від себе додати, що насправді дійсно от, те, що тільки що сказав пан Анатолій, питання використання документів, тому що якщо це електронні архівні документи, ви все одно з ними продовжуєте працювати, тому що є принцип, за яким вони зберігаються, стають електронними. Тому, можливо, знов-таки, коли ви будете переглядати це відео, спробувати сфокусуватись не лише на самому процесі, а на розумінні, які публічні послуги далі з цього виростуть. Тому що, знов-таки, це, власне, зараз, наскільки мені відомо, обговорюється і з Міністерством юстиції України, і з Міністерством цифрової трансформації, яким чином і які публічні послуги мають з цього вирости у Державної архівної служби. Дякую. Ми розуміємо, що, напевно, треба було б спочатку відео продемонструвати, тоді було б більше запитань. Але якщо запитань нема, то я тоді вас закликаю знову приходити на наші заходи, долучатися. І з вашого боку, тобто представники органів влади, які відповідальні за архіви, разом лобіювати ті процеси, які ми зараз запровадили в пілотному проєкті, тому що все це направлено на покращення як наших послуг публічних, так і полегшення вашої роботи. Тому що
без автоматизації процесів в інформаційному суспільстві, в тому величезному потоці інформації, яке все більше і більше стає в нашому світі, яка відкладається в архівних інформацій, жодного штату не вистачить. Да? Тобто ми знаємо ті умови. Я прекрасно знаю, що всюди йдуть скорочення. Я знаю про неповні штати по міністерствам і по архівним відділам. Тому саме технологічні рішення допоможуть нам і покращити вашу роботу, і забезпечити відповідне утворення електронних колекцій, їх належний облік і збереження, і використання найкращим шляхом і методом для наших користувачів. Ну, власне кажучи, для українського народу, для якого ми всі і працюємо. Дякую вам, що ви були. Дякую, колеги. Дякуємо спікерам. Якщо немає запитань, тоді на цій радісноті запрошуємо переглядати відео. І коли вони з'являться, звертайтеся до Державної архівної служби за уточненням. Дякуємо.